От футболісти часто ходять, матері, можу сказати, футболісти часто ходять, знаєте, до барбершопів всяких, там стрижуться дуже дорого. Питання, вам заздрісно? Розкажіть про свою стрижку. Знаєш, того, що в когось є волосся? Що? Ні, про свою стрижку у двох-трьох словах. Щось. Розкажіть, у вас, я бачу, ну, авторське щось. Авторське, так я маю з собою завжди свою машинку. Особисто таку, і так собі стрижуся, і все. Так, до речі, ви сьогодні нам вибираю сказали, тут таку лінію, тут таку лінію, знаєш, і так. А потім все під ноль. Раз так. Ви сам себе стрижу, так. Ну, так, сам... так навчився. Мій колега теж такий, його Ломбардо називають. Як? Ломбардо, такий був Ломбардо колись Атіліо Ломбардо, італійський футболіст. А, я думав, що Кріштіано Ломбардо. Зовсім виголений, так він жилетом голиться. Ось, я так не голюся жилетом, у мене тут є така думав, що пимпка, його... знаєш, боюся зрізати. Я би теж так жилетом виголювався, ну, але наразі машинкою так. Так виглядає ніби зовсім гладкий, а він взагалі такий просто коліно. Ага. Я думаю, що Ломбардо, бо він жінку в ломбард задав. Може бути, запитаємо його.